Це вулиця Проектна в мікрорайоні Пронятин. Щодня цією дорогою на роботу їздить Володимир Пасіка. Про стан дороги думаємо, що вона в жахливому стані. З кожним днем вона все гірше, гірше і гірше стає, руйнується. Шкода автобусів, які їздять оцією дорогою, яка протяжність її в районі 500 метрів, і вони просто розваляться, якщо вони так поїздять ще рік часу. Так само впливає на мій автомобіль, так як і на комунальне майно. Через мікрорайон Пронятин, зокрема вулицю Проектну, їздить 23-й автобус. Пасажирка Олена Махова їде ним до центру міста. З транспортом проблем нема, бо зараз є ходить дві маршрутки, прекрасні маршрутки, нові, але по таких ямах вони дуже почнуть ламатися. Дорога паршива. По-перше, цю дорогу ніхто не робив. Коли люди почали будуватися, то кожна хата збирала, ну, дві машини щебйонки чи камня привозили, розсипали. Потім нам навезли такого, знаєте, що знімають з асфальту, то сміття. Розгорнули і все. І після кожної зими такі ями. Після дощу воно ж таке все як глина. Такі ноги, капці брудні завжди. З проханням відремонтувати цю дорогу місцеві жителі звертались до міської ради, каже одна із них Вікторія Остапенко. Зокрема, розповідає жінка, 2 роки тому зареєстрували електронну петицію, зібрали близько 300 підписів. Ми зверталися в міську раду і нам сказали, що дорога буде. Минулого року приїхали якісь пару машин, висипали якесь, це навіть не щебень, якесь таке сміття дорожнє висипали, навіть катком його не вкатали. Ну і буквально наскільки його хватило. На перші пару дощів дощ пішов, його змило, і дорога стала ще в гіршому стані, тому що ті камінці просто порозліталися по всій дорозі, ну і воно ще більше розбомбило цю дорогу. Тепер підготували нове звернення до міського голови і теж зібрали підписи, каже Вікторія Остапенко. Ми підписи зібрали за 2 дні. Просто дзвонили сусіді, всі вийшли на дорогу. Я прийшла, всі попідписували. І тому що всіх людей це достало, тому що всі люди ремонтують свої машини весь час, все ламається і ніхто нас не чує. Тут же ж неможливо. Зараз купа людей сюди, ну так би заселилися, тут живуть, платять на маленькі податки в місцевий бюджет. І ми так само вимагаємо, щоб виконувалися і наші закони. Звернення жителів Пронятина у міській раді зареєстрували. Ситуацію коментуватимуть, коли його розглянуть, розповіла речниця Мар'яна Зварич. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.